Сьогодні ми поговоримо з вами про лайфхаки про гроші. Їх набагато більше, але сьогодні ми розглянемо лише 7. Отже, перше, довгострокові цілі. У кожного громадянина має бути хоча б 1-2 довгострокових цілі. Автомобіль, можливо, квартира. І коли ви кожного дня витрачаєте якісь кошти, ви думаєте про те, що ви хочете автомобіль або квартиру. І тому будете витрачати кожного дня менше. Тому першу частину думайте про довгострокові цілі. Друге, спілкуйтеся з партнером. Може бути дружина, може бути чоловік, немає різниці. Між собою обов'язково спілкуйтеся, хто скільки і чому витрачає. І які ви хочете придбати речі разом. Третє. Терпіння. Тобто, намагайтеся уникати кредитів. Особливо споживчих кредитів. Це найбільш дорогі кредити, там дуже великі відсотки. Це техніка, це якісь там телефони, можливо, смартфони, ноутбуки і так далі, і так далі. Четверте. Баланс поточного рахунку. Обов'язково знайте, скільки грошей у вас на рахунку. На всіх рахунках, якщо їх кілька. Обов'язково розумієте, скільки грошей у вас, можливо, вдома, в кишені, в гаманці. Чому? Тому що це вам допоможе кожного дня витрачати певну суму грошей. І ви будете знати завжди, скільки у вас залишається. П'яте. Гроші на різних рахунках. Я вам не раджу тримати гроші на одному рахунку. Використовуйте різні, можливо, навіть різні банки. Зараз це абсолютно не є проблемою. З допомогою додатків ви можете бути клієнтом 2-3 і більше банків. Це набагато безпечніше. 6. Конверт дозвілля. Зробіть собі окремий конверт або якийсь рахунок дозвілля і дозволяйте собі ці речі. Не треба витрачати повністю все, що ви заробляєте. Витрачайте лише певний відсоток. От все, що ви відклали в цьому конверті, там 10, 15, 20% від доходу, їх і витрачаєте. А все інше на обов'язкові платежі і заощаджуєте. Рахунок непередбачувані витрати. Обов'язково. Все в житті може трапитись, тому потрібні непередбачувані витрати. Можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, якісь ремонти і так далі. Витрачаєте з розумом, а не на емоціях.